Бюджет Одеси зріс на 392 мільйона гривень і тепер становить 13 мільярдів 188 мільйонів. Відповідні правки у головний фінансовий документ міста внесли депутати на черговій сесії міськради. Це рішення пов'язане із затвердженням державного та обласного бюджетів, у яких передбачені перерахування на користь Одеси. З держбюджету міська казна отримає 86,5 мільйонів гривень освітньої субвенції та ще 200 мільйонів на розвиток міської інфраструктури. Область виділяє Одесі понад 44 мільйона гривень на підтримку приватних освітніх установ, 13 мільйонів на підтримку інклюзивно-ресурсних центрів, а також компенсує витрати міста на утримання будинків дитини, центрів соціально-психологічної реабілітації дітей, соціальних гуртожитків для дітей-сиріт та на пільгове медичне обслуговування чорнобильців. Крім того, мер Одеси вкотре висловив сподівання, що низку великих інфраструктурних проєктів у місті профінансують через президентську програму «Велике будівництво». У 2022 році в Одесі планується реалізувати низку масштабних проєктів із залученням коштів програми президента України «Велике будівництво». Реконструкція Івановського шляхопроводу, облаштування урбан-парку, будівництво муніципального палацу спорту, поєднання Хаджибеївського ліману з Чорним морем за допомогою Румунського каналу. Це дозволить знизити критичний рівень води в Хаджибеївському лімані та убезпечить від затоплення цілий мікрорайон.